Починаємо із головної новини дня. У тимчасово окупованих частинах Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей колаборанти виступили із заявами про проведення референдумів. Головна мета – якомога швидше приєднати території до складу РФ. Винні експерти вважають, що таким чином Росія хоче оголосити війну та мобілізацію. Референдуми планують провести 23-27 вересня. Абсолютное большинство жителей нашего региона желает принять участие в референдуме по определению статуса нашего родного края. Это подтверждается многочисленными данными опросов общественного мнения. Это воля жителей Запорожской области, и никто не вправе помешать нам реализовать наше право на самоопределение. Російський шантаж псевдореферендумами прокоментував міністр закордонних справ України Кулеба. За його словами, фіктивні референдуми нічого не змінять, як і жодна гібридна мобілізація. Україна і надалі буде звільняти свої території. Навіть якщо РФ оголосить мобілізацію, не факт, що назбирається охочих йти на війну. Російські військові вже масово відмовляються воювати. На одній з покинутих позицій окупантів наші захисники знайшли пачку рапортів відмовників. Тож, можна припустити, що саме це чекає на армію Росії у разі оголошення загальної примусової мобілізації. Дивують заявами і в Білорусі. Лукашенко доручив розпочати підготовку до оборони країни за нормами воєнного часу. За його словами, Білорусі знову загрожує Україна та пол Калиновського, який воює на її боці. В Україні вже створюються некі не то полки, не то батальйони. Це ви прекрасно знаєте, для свержения не тільки власті, но для того, щоб перевернуть, оторвати Білорусь і присоединить к блоку НАТО. Ну, опять хочуть нову Україну здесь, в Білорусі, создати. Это недопустимо. Я об этом говорю искренне и откровенно, чтобы знали. А от своє безсилля на полі бою росіяни демонструють постійними ракетними обстрілами українських територій. Без перестанку б'ють по Донеччині. Зокрема, у Бахмуті влучили у багатоповерхівку. Під завалами може бути двоє людей. Більше 100 снарядів росіяни випустили на Дніпропетровщину. Били градами та важкою артилерією. Попередньо люди, на щастя, не постраждали. Наші захисники продовжують міцно стояти на обороні та звільняти українські населені пункти. За добу ЗСУ ліквідували ще 160 окупантів, 4 танки, 10 артилерійських систем, 6 РСЗВ та 4 бойові броньовані машини. Крім того, повітряні сили знищили один літак, керовану авіаційну ракету та 5 безпілотників.